Олені 30 років. Вона працює слюсарем. Поза роботою любить співати та проводити майстер-класи для дітей. А 3 роки тому в неї з'явилося оригінальне, як для міста, захоплення. В квартирі на 4-му поверсі дівчина висаджує город. Просто на балконі вирощує різну городину. Коли нам дісталася ця квартира, ми сюди в'їхали. Тут раніше жила бабуся мого мужа. І вона тут на городі вирощувала квіти в основному і перець декоративний, острий. Когда мы приехали, мне было жаль, что гуляет земля. Я очень люблю поковыряться в земле. И мы решили, что нужно попробовать, ну так, наобум засеять каких-нибудь семянушек и попробовать что-нибудь из этого вырастить. Аби втілити ідею у життя, дівчина купила різне насіння, замінила стару землю в горщиках та засіяла поле, як знала. Бо останній раз поралась на городі у дитинстві, коли мешкала за містом, розповідає Олена. Начали ми з помідор. Взяли семена в магазине, просто засыпали, даже практически без посадки. Засыпали и решили посмотреть, вырастут они или нет. Они выросли. И было где-то около 20-25 кустов помидоров у нас получилось. Зараз на городі 60 кущів різних помідорів і по 20 кущів огірків та гострого перцю. Все це розмістилося на 3,5 метрах балкону у дерев'яних яшечках. Торік останній врожай зібрали у листопаді, каже господиня, і на Новий рік на столі красувались власноруч вирощені чері. Щоб досягти такого результату, Олена дбайливо доглядає за городом та навіть співає своїм рослинам. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати. Ідею влаштувати на балконі город підтримав і чоловік Олени. Тепер допомагає. На ньому важка частина роботи. Помагаю в основному, щоб не носила тяжелу воду, поливаю, удобряю, там где-то что-то треба підв'язати, укріпити. Допомагає дбати за городом і домашня улюблениця Олени та Антона, 3-річна хаскі Бусінка. Пухнаста теж при справі, прориває на городі траву та оберігає плоди від птахів. Подружжя каже, щоб зробити город на балконі, потрібно лише бажання. Натомість на столі радуватимуть свої свіжі овочі. Альона Гребельник, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».